Він, по-перше, дуже чемний, справедливий і дуже уважний до тих, хто до нього звертається. Так про 25-річного Ярослава Сівака кажуть нині жителі Наркевичів. У селищі вже кілька років поспіль не було дільничного. Дізнавшись про набір до поліції, громада обрала власну кандидатуру та відправила на конкурс. Ярослав пройшов усі етапи відбору та навчання і повернувся до рідного села вже у формі. Тепер у його підпорядкуванні 24 населених пункти. Подобається допомагати, подобається. Це моє покликання. Тобто, а щирим, відвертим людям, такі, які видно, що вона потребує допомоги, не скриває, нічого показує, то я готовий допомогти навіть і від роботи час, вільний свій час. Місцеві стверджують, за кілька місяців роботи їхній дільничний вже встиг навести порядок. Допомагає йому спеціально створене громадське формування. Вже біля магазинів по лавочках не сидять п'яні, бояться нашого начальника, ну і взагалі спокійніше стало. Робота проводиться щотижнево, по можливості, якщо десь треба, патрулюємо хто по місцю проживання. До мене телефонують, і я під'їжджаю і пробуємо налагодити ці питання. Якщо не в змозі сам це зробити, телефонуємо до дільничого. Для дорослих він авторитет, а для дітлахів – справжній приклад для наслідування. Веде здоровий спосіб життя, займається спортом та обожнює грати на фортепіано. Улюблений композитор Шопен – це феноменальна людина. Тобто кожен двір такий просочений такими різними душевними відтінками, різними такими, ну, не описати. Дуже гарний композитор, дуже гарні твори. Тетяна Пресикар з Волочиського району для інформаційного випуску.